Саме в цьому Борщівському музеї, де ми зараз, я мала можливість побачити, доторкнутися до цієї краси борщівської сорочки. Кожна по-своєму особлива, кожна неймовірна. Я подумала, я ж вмію все це вишити, я ж знаю, як це робити. А для багатьох людей це втрачено. І я думаю, що якщо поставити собі таку ціль, навчити чим більше людей, щоб вони могли відтворити цю красу, щоб могли продовжити справу поколінь, щоб кожен мав вдома, просто мав вдома собі сорочку, яку він сподобає, борщівську, вишиту своїми руками, то тоді я прожила життя недаремно. Загалом борщівська сорочка для мене тоді стала таким великим відкриттям, і що в результаті ми потім зробили оце школу борщівської народної сорочки, зареєстрували як ГО, навчаємо. І завдяки цій школі пішли уроки вже онлайн. І що я зараз тішусь оцими своїми викладаннями в Тернополі, викладаннями в інших містах, ми здобули дуже багато учнів. Але саме онлайн, я от зараз можу так, я пробувала порахувати, але в мене вже нарахувалось більше тисячі учнів, які є не тільки в Україні, а й за кордоном, тому що там і діаспора вишиває, і цей. Ну, що я вже кинула рахувати, може вже і більше учнів насправді в нас є. Тому що вихід в онлайн дуже допоміг, оці відеоуроки записані. І мене це дуже тішить, що люди хочуть, люди вишивають, це приємно. Що саме цікаве, коли я була в дитинстві, ще маленькою, мені мама питала, ким ти хочеш стати, і пропонувала, може, вчитель. Я кажу, мама, та ти що? Кажу, та ті діти, вони вчителів мучують. Я в дитинстві усвідомила, скільки діти мучають вчителів. Кажу, не дай Боже, щоб мене так мучили. Але коли я, власне, це зайнялась вишивкою, так, я себе спочатку заспокоювала тим, що я хочу навчити інших людей, я заспокоювала, ну це ж дорослі люди, ну дорослі мене вже так не замучують. Ну, замучують насправді. І це таке, що воно дає натхнення. Навіть не сам факт, що я навчаю, а факт, коли я бачу, як в них виходить. Кожна нова сорочка дівчат, які навчаються в нашій школі, надихає мене все більше і більше. Я вже хочу охопити всю планету, я хочу, щоб всі навчилися. Я хочу вчити вже не тільки українок, ну такі маю бажання, можливо, вони занадто амбітні, але щоб вже і ті іноземки, які біля них, теж бачачи всю ту красу, хотіли теж таке відтворювати. А також я маю дуже гаряче бажання, щоб борщівська вишивка попала до складу нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Як не дивно, вишивати я почала аж у 25 років. Перші стіпки проклала. Я з дитинства могла в'язати, шити, все, що завгодно, плести гачком, спицями. А тут познайомилася з моїм майбутнім чоловіком Сергієм. І він настільки був глибоко в тих традиціях, я бачила вишиті рушники в його селі, в його бабці. Я прийшла до мами і кажу, мама, ну, я хочу навчитися вишивати. Ну, мама була трошки здивована, каже, але добре, показала мені, як вишивати хрестиком. І, власне, моя перша робота вишиття хрестиком так виглядала трошки дивно. Там хрестики в різні сторони, про виворіт я взагалі не хочу говорити, там страшно, але я люблю ту свою першу вишивку. А потім в 2000 році я працювала на ринку, я вела бухгалтерію торгових точок, і до мене прибігає моя подружка Ірочка Шерстюк і каже, Віка, там я стою на біржі труда і оголосили набір на курси вишивки, тобі треба туди йти. Я кажу, а тобі, та я може з тобою піду. Кажу, ну але я маю роботу. Вона, та яка робота, пішли реєструватись на біржу. Ну я приходжу до свого чоловіка і кажу, слухай,
тут от мені Ірочка каже, ну, я попала на курси вишивки, я їх пройшла 3,5 місяці, і, власне, основу мені заклали там. Це було таке драйвове, таке цікаве, що, ну, взагалі неймовірна подія в моєму житті тоді сталася. Ну, і з тих пір я вже само навчалась. І одного разу ми, ну, мені вже давно говорили на цій бібліотеці дівчата, що пора поїхати в Борщів, познайомитися з борщівською сорочкою ближче. Тобто я дуже мало на той час мала уявлення про борщівську сорочку. Вона мені подобалась, але так, щоб аж не дуже. І ми поїхали з великою компанією з цієї бібліотеки, сіли в автобус і поїхали в Борщів. І там я так от, вона мене дуже так зачепила, що в мене просто аж подих перехопило від тої борщівської вишивки. Щороку в вересні тут в Борщові проходить фестиваль. Тут на цих вуличках вирує життя. Безліч людей, намист, вишиванок. Тут сама природа, самі будови. Небо, дерева, кажуть, твори, вишивай. Неси красу в світ. Я не дивуюсь, що саме в цьому місці, в Борщеві, народилася борщівська сорочка. На цій землі, ну, це навіть не місто. Це вся ця територія, вся ця земля, вона могла народити таку борщівську чорну сорочку. Тут є фрагменти крайок, це вже сучасні вироби, але вони повторюють візерунки старовинних на цьому ткацькому станку зроблені. І, власне, отакими крайками обгорталися, за цими візерунками обгорталися запаски, ну, щоб вони тримались тут на, ну, це поясні такі крайки, щоб трималися запаски на сорочці, щоб вони не падали. І от я бачу, що, власне, що це вже сучасні вироби, які створені за старовинними візерунками, тобто живе ткацтво, воно продовжує своє життя. І, ну, насправді це дуже чудово, коли такі речі продовжують своє життя, коли люди продовжують ті традиції, коли вони не вмирають, а йдуть в майбутнє. Любий з швів, який на Борщівщині вишивають, він є такий адаптований, що от його деколи неможливо розрізнити. Наприклад, оце кафасор. Якщо брати по всій Україні, то він буде зовсім інакше виглядати, ніж він виглядає в Борщеві. Суто через виконання вовняними нитками. І отут видно цікаво то, що я казала, кафасор. Як його вишивають по всій Україні, а як його вишивають на Борщівщині. І бачите, ніби, здається, один і той самий візерунок виглядає вже зовсім інакше. Колись, коли мені було 8 років, моя мама поїхала в Сибір, в Нефтігазько-Тюменської області, звичайно, зі мною. І я там жила 12 років. Я закінчила там школу, саме російську школу. Але я завжди розмовляла з мамою українською мовою. Вірніше, це мама зі мною розмовляла.
Моя мама дала мені ту мову, якою говорили її предки. Ми йшли по вулиці, говорили між собою українською мовою. І коли до нас зверталися люди з якимись запитанням, чи ми займали чергу в магазині, то був Союз, звичайно, ми відповідали російською. І для нас то не було проблемою. І ми далі переходили на свою українську. І ми знали, що ми українці. Я знала. Вернулася я сюди, додому. Я вернулася додому через 12 років, в 90-му році. Це моя земля. Вона завжди була моєю, де б я не була, де б я не жила. Мама заклала в мене те, що, можливо, заклали в неї її мама, моя бабця, її прабабця, її бабця. Вони дали просто ту любов до землі, яка дає натхнення. Натхнення жити, натхнення творити, натхнення працювати на цій землі, тому що такої землі, як Україна, немає ніде. І Борщівщина є частиною цієї землі. Тут найкраще повітря, найсиніше небо, найяскравіші зорі, найзеленіша трава і найбільший сніг взимку. Це моя земля. Колись я мріяла осягнути все у вишивці, що тільки можливо. Ну, що можу сказати? Зараз, вміючи вишивати понад 200 технік вишивки, я розумію те, що я, мрія ніби здійснилась, але вона ще не досягнула свого кінця. Вона ще не довершена. Я ще не всьому навчилась, ще є багато чому вчитися. Це така мрія з терміном довготривалим. Ну, і хай вона буде. Хай я до кінця ще можу вчитися. Тому що насправді вчитися – це розвиває мислення, розвиває творчість, розвиває мене як особистість. Поки я можу вчитися, я живу. Поки я можу творити, я живу. Поки я можу творити красу, я живу як людина. Я людина, поки я творю, поки я можу займатися мистецтвом. Я особистість, поки я можу творити красу. Мистецтво – це в моєму житті, воно визначає мене.